Тому вже можете набирати телефон студії, а у нас є одна хвилинка до випуску новин, щоб ми вам почитали коментарі зі сторіночки у Фейсбук. Отож, питання дня сьогодні звучить наступним чином. Де будете відпочивати на зимових, на зимові свята? Чи будете подорожувати? Куди поїдете? А якщо поїдете, то з ким? Цікавимось ми сьогодні. Отож, Ленка Балабуст пише, дуже б хотілося відпочити, але всі свята працюю. Ну, шкода. Оленочко, ну, ми вам бажаємо, щоб після свят мені одна гарна людина сказала класну річ на рахунок новорічної ночі. Так? Нагадаю, що я там тобі говорила. А я можу сказати зараз, що це ж не проблема. Я кажу, що я вже просто шостий рік поспіль, я в новорічну ніч працюю, так, і нема в мене такої якоїсь атмосфери мандаринів, тому що всі свята новорічні в мене робочі. А вона каже, ну, так ти ж можеш зробити собі 1 і 2 січня Новий рік. Головне ж не якого числа, а з ким. Тому я думаю, що пані Олена, ви можете використати цю пораду, знайти людину, ну не знайти, а може є людина, яка з вами просто відсвяткує, дорога вам близька людина. Просто вважайте 1 числа, у вас буде особистий Новий рік. І все. Так, Юлія Піскунова написала: Карпати з найближчими друзями. Це круто. Я знаю Карпати, я там був з друзями. Не все пам'ятаю, але було круто. Так, Женя Кришталь написав: Карпати. І написала Анна Чернишова. Ой, там така написала. Вона попередила, написала, що фільм «Один вдома» може бути втілений в реальність, так, тому що крадії не сплять. І що під час відпусток підсилюється кримінальний стан на рахунок крадіжок. Тому всім крадіям кажемо, не робіть цього, будь ласка, дайте людям відпочити. Зараз не той час, щоб це все робити. І хочеться вам побажати лише гарного відпочинку, безтурботного і успішного. Дякую.